по дорозі йду по нашому садочку. Показати хочу вам, яка рясна в цьому році сливка. Дивіться, скільки тут має бути сливочок. Дивіться, вон там взагалі дуже багато. Ну, я думаю, що частина впаде. Вже батьки не раз її обробляли. Бачите, тут оця кучерявість, якась ця хвороба. Ось, але обробляли, тому що зараз, якщо не обробляєш, то нічого й не, не виросте. Тут мама вже поприбирала, вже рослинки свої попроривала. І дивіться, яка рясна в цьому році черешня. Боже, дав би Бог, щоб вона дозріла. Це мама каже, що пізня. Ось, ну така, бачите, в цьому році є. Минулому році гарно цвіла, а черешень було, може, 5 дозрівших. Всі обпали. А в цьому році, дивлюсь, наливаються. Бачите, які гарненькі. Супер, ну дав би Бог, щоб воно дозріло. Цей вже кущик переквітує, бачите, вже майже нічого й не залишилося. Вже впадає, це розбите серце. Довго так квітує, він такий класний. Мені дуже подобається. Так, водопад сьогодні не вмикаємо. Йдемо на господарство. Півник тут бігає, новенький наш дружбанчик. Ось. Курочки з ним бігають. Квочок зняла, щоб поїли. Зараз десь обідній час приблизно, плюс-мінус. Продовжую прибирати у вольєрах після зими. Не встигла все вчасно зробити. Ось готую цей вольєрчик для каченят, якщо десь Бог будуть. Там і будки є, і все, що треба. Цей також може підійти для каченят, якщо дві качки виведуть. У мене 3 качечки залишилось. Можливо, хоч частинка сяде, та будуть каченятка мені. Ну, обробила ці вольєри. Всі, що у мене вільні зараз, підготовлююсь так само до нових виводків. Хоча б курчаток і каченяток. О, кочки там щось бушують. Побілила, спочатку продезінфікувала, потім побілила. В цих так само побілила, бачите, трішки оновила їм все. Що там таке? Для того, щоб все-таки воно продезінфіковане було і менше паразитів, мікробів, всього іншого. І оці вольєри вже звільнила, поприбирала, продезінфікувала. Аквадес плюсом я розвожу опирскувач і гарненько прохожуся по всьому. І потім іще вапном пройшлася. Бачите, вчора побілила, воно вже все так гарненько, все білосніжне, таке гарне. Принесла вже сінця. Буду настеляти на підлогу і готуватися до курчаток. У мене скоро мають бути курчатка. Дасть Бог, щоб вони були. Кохінгінки там ходять. Ось. І заодно ще побілила в сараї трохи, тому що весною не вийшло це зробити. Ось, трішки двері побілила, тут також з цього боку зовнішнього. Ну і всередині, бачите, побілила, гарненько вибілила, особливо ці стики, де дошечки дотуляються одна до одної, там зазвичай заводяться клопи. Оце такі кровосісі, які дуже велику шкоду роблять курочкам і всім іншим. Ось тому гарненько залила. Тут вже курочки накакуняли, вибачайте. Ось, туди гарненько позаливала, щоб воно не було цієї зарази всієї. Ось таку, бачите, побілило все. Запах такий гарний вапна. Ну ти куди? Нестися йдеш? Іди, іди. Свариться. Все, закриваємо. Ось яйця я збирала. Це третій день, що я збираю яйця. Бачите, ще навіть корзинки нема. Раніше було за один день повна корзинка, а навіть не вміщалось. Ну, таке. О, вже курочки ось. Іди ще погуляй. Он, курочки їдять іще. Бігають квочки мої 7. 7 квочечок ганяють. Хто воду п'є, хто бігає, а хто хоче вже моститися, вже прям не знаю, що ж, як же його вмоститися. Ну, рано ще моститися. Почекай трохи. Почекай, іди їсти. Самошеча курка. Іди поїж, ну ти ж голодна.
Дивіться, і лізе просто. Куди ті яйця дінуться? Ну все буде з ними добре. Худюще, йди. Гаряча така, я її трогаю, вона гаряча. Ти моя зайка. Іди поїж ще, йди. Іди, нічого з ними не буде, йди. Дивіться. Вон курочки відпочивають, а ти що? Закрию зараз отут її, отут. Ой, ну, отак, все, бігай, їж. Ага, не встигла. Все? Так. Качечки дві несуться точно, тому що в різних гніздах несуться. Біленька несеться, ну, і якась із цих, чи оця коричнева, чи ота чорно-біла. Ось, отам зараз покажу, де несуться. Так, ну що, будеш їсти, як кукурузку дам тобі? Це нормально з тобою буде? На, на, їж. О, бачите, кукурузу любить. І ті хочуть, ну йдіть. А я вам заодно покажу яйця. Так, ось до одна несеться качка. Бачите, і зелене там яйце є, і світле, там, напевне, одна неслася, потім інша. І отут несеться качка. Яка з них, не знаю. Ось яйця тут уже 5 є. Я їх не чіпаю. Мене, до речі, запитували, чи потрібно забирати яйця з кубла у качок. Якщо хочете, щоб качка сіла і пошвидше, то не потрібно. А тут, може, це, до речі, там і дві несеться вже качки. В одне кубло. Я не знаю, ну це не дуже добре. Це взагалі не добре, якщо так. О, до курка побачила яйця. Куди? Ні-ні-ні, то не твоє там. Їж кукурузу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сиди. Кукурузу їж. До речі, мене також запитували, чи можна індокачині яйця висадити квочками. Так, звичайно, квочкою можна висадити абсолютно всі яйця. Навіть гусині великі, ну їх просто під квочку влізе мало. А, наприклад, індокачиних під квочку можна підсипати, ну, десяток, 11 штук, отак десь в середньому. Ось, і прекрасно висадить, все буде добре. Тільки що їх потрібно періодично буде змочувати, ті яйця, щоб яйця водоплавної птиці, якщо, наприклад, ви водите насіткою сухопутної птиці, такої як індичка там, чи квочка, то їх потрібно обов'язково змочувати, щоб змивалася оця плівка захисна, тому що на яйцях водоплавної птиці, там гусячі чи качині, то в них така є така плотна плівочка, яку потрібно змивати. Коли насітка сідає, там качка чи гуска, то вона мокра сідає на яйця. Обов'язково потрібно, до речі, якщо, наприклад, ви виводите індокачок природнім шляхом, качка, наприклад, сіла на яйця, то потрібно ставити балію, щоб вона обов'язково купалася, вона злазить сама з яєць, вона сама знає, як їй потрібно і коли. На відміну від квочки, індокачки самі злазять з яєць. Ось, і вона сідає мокра і змиває тим самим з яєць плівку. Тому, коли під насіткою сухопутної птиці виводити індокачок, чи там гусенят, наприклад, то потрібно яйця буде мокрою рукою отак їх обтирати. А насітка вже сама їх потім, коли буде перевертати там під собою, то вона їх вже тоді обітре об гніздо і об лапки свої. Ось такий нюанс. І перед виводом. Перед виводом десь за тиждень бажано обов'язково їх змочити. І десь дня за два, за три. І коли, наприклад, яйце проклюнеться, так само потрібно мокрою рукою такого гарненько змочити яйця. І тоді буде все добре. Ну, тобто гарненько виведуться індокаченята там, чи гусенята, кого ви там будете виводити. Так що отакий нюанс є. А от гусинька, наприклад, коли сидить на яйцях. А що це там кричить?
то гусеньку потрібно знімати з яєць. Хоча б через день обов'язково знімати гусеньку, тому що є такі гуски, які сидять на яйцях і можуть там і пропасти, тобто здохнути. Вони можуть бути по принципу як індичка, що так само буде сидіти до останнього, аж поки не посиніє там з голоду. Тому гусеньку і індичку потрібно обов'язково знімати з яєць. Ну і так само квочку. А от індокачку з яєць знімати не потрібно ні в якому разі. Індокачка саменька. Вона сама встає, знає, коли і що робити.